Всім привіт! Сьогодні 24 травня. Я Катерина Супрун. Гімілітарний доповідає про атаку на російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Це той рідкісний випадок, коли росіяни самі підтверджують атаку і самі показують відео. За заявою Міноборони Росії, удару було завдано трьома безекіпажними катерами, коли розвідник Іван Хурс начебто виконував завдання забезпечення безпеки газопроводів «Турецький потік» та «Блакитний потік» у виключній економічній зоні Туреччини. Але якщо відмотати на ранок, заяви звучали інші. Російські пропагандисти повідомляли, що атаку на корабель було здійснено, коли він пройшов Босфор. Це неможливо, оскільки Туреччина закрила прохід через протоку для військових кораблів. І це перше, що має насторожити у цій інформації. Ще один цікавий нюанс розповів нам капітан першого рангу запасу Андрій Риженко. Наскільки мені відомо, цей корабль Босфор не виходив. Він вже тривалий час знаходився в північній частині Чорного моря, тому що його основне завдання по специфіці його застосування – це стеження за системами протиракетної оборони. Такі системи знаходяться американські в Румунії, вони були поставлені там декілька років тому назад в рамках ініціативи колективної безпеки НАТО, протиракетної ініціативи, і вона там знаходиться. Я думаю, що у зв'язку з проведенням війни проти України, в зв'язку з тим, що Україна також отримала ці системи Patriot, хоча в іншому варіанті, я думаю, що цьому кораблю було поставлено завдання відслідковувати роботу цих систем в Румунії. Інших завдань таких серйозних у нього немає. Система радіорозвідки, яка дозволяє їм зафіксувати випромінювання різних радіоелектронних систем. В залежності від характеристик цього випромінювання, тобто частота, там, форма імпульсу і так далі, вони можуть побудувати певну картину того, що цей комплекс робить. От. І зробити аналіз, у них такий досвід є. Це інформація потрібна ним, щоб розуміти картину загальну, як, наприклад, НАТО своїми засобами, можливо, може реагувати на ті події, які відбуваються в Україні. Їм це потрібно, для цього вони тримають той корабель. Вони його для цього і побудували. З Босфором розібралися. Тепер далі. Що це був за безекіпажний катер? Росія, як завжди, звинуватила Україну, але є момент, на якому треба зауважити ще раз окремо. Вони самі повідомили про атаку і самі опублікували відео. Ця атака була здійснена дійсно там по різним джерелам, хто каже 70 кілометрів, хто 140, на північ від протоки Босфор. Спочатку казали про те, що це були повітряні апарати, зараз ми бачили катер. Хоча катер дуже дивний, я не знаю. Він трохи дивно виглядає там, він як реальний катер. Я не буду казати за ідентичність цих зйомок, в общем-то. Але можу підтвердити, що можливість застосування безпілотних апаратів, як літальних, так і морських, на такій відстані, від узбережжя України можливо. Інша справа, що, як правило, такі апарати, вони несуть кількість боєзапасу, яка достатня для пошкодження такого корабля, такої водотонажності, але, можливо, недостатня для його знищення. Реальних наслідків цієї атаки ми поки не знаємо. Україна ж теж не може будувати 10 різних цих дронів-камікадзе. Нам вже показали, який дрон будується. Він відрізняється від того, що я відверто кажучи, не знаю, що там за такий. І потім, якщо його застосовувати, то це ж інформація була станом на ранок, я думаю, то раціонально його використовувати в нічну пору часу. А тут вийшло, тому що цього корабля у нього фактично ніякого. Засобів самооборони немає, там 2 кулемети, 14,5 мм. Тобто це ж потрібно виявити безпілотник, тільки візуальне виявлення
і тільки знищення от засобів, от таких як кулемет. Це, ну, так, ну, дуже ненадійно. От, то, що, ну, показано було Міністерством оборони Російської Федерації, треба ставити під сумнів, тому що, ну, як ми знаємо, що, в общем-то, жодної втрати свого корабля, ну, вони не визнавали спочатку, може, якось опосередовано визнавали пізніше, через там дуже тривалий термін. До речі, зараз ніякої інформації до цього часу немає у втраті крейсера «Москва». Я маю на увазі причини цього. Вони розглядають там порядка 6 причин, і от, ну, «Нептун» – це одна із причин там. Окремий акцент у Міністерстві оборони Росії зробили на тому, що корабель працював у виключній економічній зоні Туреччини та працював там, оскільки охороняв турецький та блакитний потоки. І все це він робив тому, що в вересні 2022 року було скоєно терористичний акт на Північний потік. Перш за все Чорне море – це є виключною морською економічною зоною якоїсь країни. І навіть, ну, тому що воно по своїм габаритам невелике, і є місця, де, ну, от, воно навіть не розповсюджується на 200 морських міль. От, є така особливість. Тобто, як би, відкритого моря, яке є там в океанах, наприклад, тут немає. Але країна, якої належить оця виключна морська економічна зона, вона відповідальності за, ну, от, за якісь там атаки вона не несе. Там інші є права, які їй надаються. От. І, ну, цей корабель нічого не має спільного з прокладкою там нафтопроводу чи щось таке. Його пряме завдання слідкувати за роботою систем протиракетної оборони. Крім того, у західній частині Чорного моря регулярно здійснює патрулювання авіація країн-членів НАТО. Зокрема, сьогодні там було зафіксовано RQ-4B Global Hawk повітряних сил США та британський Boeing RC-135V Rivet Joint під прикриттям двох Єврофайтер Тайфун. Зауважимо, що визначити, де саме відбулася атака на Іван Хурс, неможливо. І на підтвердження цьому турецький осіндослідник Юрюк Ішик написав, що атаки на Іван Хурс в районі Босфору не було. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки, дивіться нас, побачимось в наступних випусках.